Учора було збито російський винищувач. Його збив Тарас зі Збройних сил України. Ще його збила волонтерка Катя, яка знайшла та привезла Тарасу обладнання. А ще власник магазину Коля, що продовжує працювати та підтримувати волонтерів коштами. Також до цього долучилася Настя. Вона працює в офісі, сплачує податки та щодня купує у Колі солодощі для своєї малечі. Українці, ми збили його разом. Кожен важливий на своєму місці. Економіка не повинна зупинятися. І ми не зупинимось разом з нею аж до перемоги. Працюй, завтра перемога. Купуй, завтра перемога. Ми щодня прокидаємося із надією, що війна закінчиться і можна буде повертатися до життя. Але вона триває і потребує від українців все більше і більше зусиль. Ми на своїй землі, тут наш дім, і кожен на своєму місці робить все можливе для того, щоб наблизити омріяну перемогу, допомогти постраждалим та нашим захисникам. Це спецвипуск Broden News. У студії Сергій Нікішин. Ми починаємо. Україну з'єднують настільки міцні людські зв'язки, що жодні логістичні проблеми не можуть їх розірвати. Так, черговий вантаж із Бродівщини, який був переданий у Харківському напрямку, успішно доставлено до місця призначення на Херсонщину, відправили медикаменти, одяг та миючі засоби, знеболюючі, жарознижуючі, набори на блокпости. Перев'язочні матеріали зараз дуже потрібні у зоні бойових дій та на звільнених територіях. Зокрема, директор КНП «Бродівська ЦМЛ» Мирослав Тимось та його заступник Ігор Матійчук відсортували та надали необхідні медикаменти. Передачі із необхідними речами уже чекають на різних територіях нашої держави, а тисячі людей невтомно працюють, щоб завантажити, доставити, передати вантажі. Від початку повномасштабного вторгнення громада Жехліна приймає та підтримує українців, збирає кошти та надає гуманітарну допомогу. Завдяки ефективному партнерству між Бродівською громадою та Жехліном налагоджено логістику доставки вантажів на Бродівщину. Під час перевантаження гуманітарної допомоги відбулася зустріч із польськими друзями та колегами. Громада Жехліна передала на Бродівщину вантаж речей, необхідних для вимушено переміщених осіб, які перебувають у Бродах, спорядження для цивільної оборони міста та армії, медикаменти, гігієнічні засоби для дітей та дорослих, продукти харчування тощо. Польські друзі продовжують збір коштів та речей першої необхідності для українців. Також нашій бродівчанці Оксані Терлецькій вдалося залучити допомогу із Польщі, Франції та Німеччини. Волонтерка налагодила дружні зв'язки з іноземними активістами, які передали Україні перші два буси необхідних речей. В основному гуманітарний вантаж, передбачений для підтримки вимушених переселенців, це дитяче харчування, одяг, продукти, побутова хімія. Також з-за кордону передали аптечки для військових, спальні мішки, чоловічий одяг та лікарські засоби, значну частину медикаментів і спеціальних препаратів для пластичної хірургії відправлено в Київську обласну лікарню, де оперує бродівчанин Ростислав Терлецький. До храму Воздвиження Чесного і Животворящого Христа міста Броди привезли мощі святих фатімських дітей Франциска і Жасінти, які були свідками об'явлення Пресвятої Богородиці у Фатімі 1917 року. Саме тоді Пресвята Богородиця просила молитися дітей за навернення Росії. З 10 квітня у Бродівському деканаті перебували мощі фатімських візіонерів Франциска та Жасінти. Так недільного дня у місто Броди прибув єпископ Сокальсько-Жовківський Української греко-католицької церкви Михаїл Колтун.
Саме 10 квітня у п'яту неділю Великого посту Преосвящений Кир Михаїл звершив богослужіння у храмі Воздвиження Чесного Животрящого Христа, що у Бродах. Правлячий архієрей Сокальсько-Жовківської єпархії владика Михаїл Колтун вніс мощі святих дітей-візіонерів з Фатіми до Бродівського храму Воздвиження Чесного Животрящого Христа і очолив святу літургію. Сьогодні нам на серці, ми всі один другого знаємо, ворог, війна, і головно віра, перемогу. Я думаю, це є тема кожного з нас, але ще крім цього, кожен ще хоче мати світ. Власний запишок, власний захист, щоб могти жити, вірити, надіятися і служити. Співслужили йому отець Ярослав Царик, отець Тарас Дзьоба, отець Андрій Семенюк та отець Степан Іванчук з Радивилівського деканату Української греко-католицької церкви. Будь поважні, полораз Ісус, взявши 12, почав говорити, що має з ним статися. Оце йде, мов Єрусалим, і син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам, і засудять його на смерті, видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, і уб'ють, і по трьох днях він воскресне. Яків та Іван, сини Заведея, підходять до нього і кажуть йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого просимо». Він їм відповів: «Що хочете, щоб я зробив вам? Дай нам тію, кажуть, що ми сиділи один праворуч, другий ліворуч, тебе у твоїй славі». Ісус сказав їм: «Ви знаєте, чого просите? Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещуся?» Вони йому відповіли: «Можемо». Ісус сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч мене чи ліворуч, не моє дати вам, а кому приготоване». Почули про те десятерою боротися на Якова та Івана. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: «Ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, і їхні вельможі отискають їх. Не так воно хай буде між вами, але хто з-поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою, і хто з-поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служили, лише щоб служити і віддавати своє життя на викуп за багатьох». Після читання Євангелія архієрей звернувся до парафіян храму із духовним словом. «Плоди нашого життя
Господь посіяв на нашу ниву, на нашу землю, на наше життя. Катехізм дуже гарно нам говорить, катехізм нашої церкви, я його завжди вожу з собою. Ще колись, як був малий, під подушку брав. І десь потім він мені зник, але я тепер маю новий катехізм, я його завжди стараюся ним зачитуватися в нього, запам'ятовувати і засвоювати Бога. Як катехізм, це є наука церкви, яка допомагає нам оцей світ сприймити. І все, що діється в цьому світі, а зараз в цьому світі діється таке, що жах сприйняти такі речі, але і на це катехізм дає відповідь. І я хочу сказати, що Господь в цьому катехізмі, як церква в цьому катехізмі, нас вчить про ті плоди нашого життя. Мир, радість, любов, терпеливість, доброта, милосердя. Все це плід нашого життя. Плід дарів Святого Духа, які Господь нам дав, щоб ми в теперішній час могли усвідомити своє покликання, своє призвання на землі, що ми не тільки маємо споживати, відпочивати, задовольнятися, але ще той момент діяконії, служіння, що є тепер так важливе, так невід'ємне, так чутливе, а служіння у вірності. 1917 року, коли Європа була поглинута війною, троє малих пастушків – Франциск, Жасінта і Люсія – пасли стадо овець в 2 кілометрах від Фатіми, коли панна ясніша від сонця являється їм, тримаючи в руках білий розарій. Перед тим першим видінням, а їх усього було 6, до них тричі приходив ангел, щоб попередити їх, підготувати до пізнання ласки Божої і закликати до молитви пожертви за спокутування гріхів. Христос сьогоднішній Євангелії говорить, я йду в Єрусалим, і там мене засудять, там мене розіпнуть, там я помру, там я і воскресну. І Господь бере на себе таку велику відповідальність за нас усіх, щоб ми мали таку віру. Брати терпіння ближнього свого – це є наш хрест. Не конечно, що ми маємо вмерти, але ми маємо перемінитися в собі, то майже рівняється смерті. Коли після смерті Франциска і Жасінти труна малої візіонерки потрапила до костелу в Ангес, 3 дні після її смерті тіло випромінювало запахи різних квітів. Це було вражаюче, особливо за умов, коли тіло перебувало на повітрі після довгої хвороби. Ніхто не міг це пояснити. Щоки і губи Жасінти були рожеві, ніби вона досі жила. Обличчя візіонерки залишилося нетлінним. Очевидців об'явили Пресвятої Богородиці. Об'явили нашої перемоги з вами. І ці діти такою сліпою вірою, вони так далеко бачили теперішній день. І вони нам відкрили ту таємницю, яка в бігу історії вже здійснювалася, мала місце. Але ще через нашу віру, через наше серце, через наше життя мала перейти.
Після смерті чутки про святість малих пастушків з Фатіми поширились по всьому світі. 1999 року було признане чудо зцілення за посередництвом молитов до Франциска та Жасінти, і 2000 року їх беатифікував Йоанн Павло ІІ. Святіший отець Йоанн Павло ІІ, папа Римський, він мав дуже велику набожність, велике довір'я до тих святих дітей, бо вони йому переповіли слова Матері Божої про його атентат. Чудо, яке відкрило шлях до їхньої канонізації 2013 року, сталося у Бразилії. Шестирічний хлопчик випадково випав з вікна, отримавши численні важкі черепно-мозкові травми з втратою мозкової речовини. У місцевій лікарні, не пристосованій до лікування таких суворих травматичних ушкоджень, він переніс операцію. Але 3 дні після цього хлопчик повністю видужав, ходив без сторонньої допомоги. Йому не була потрібна жодна терапія. У лютому цього року лікарі медичної ради висловили одностайну позитивну думку про повне зцілення, яке не має наукового пояснення. Під час нещасного випадку, піднявши дитину з тротуару, батько молився до Пресвятої Богородиці з Фатіми і 2 малих блажених пастушків. А протягом ночі родина та сестри-монахині безперервно молились за одужання хлопчика. За побережний народ наш, за правління і за все військо. Під час проповіді владика Михаїл наголосив, що Господь нам влаштував світ у провидінні благоустроїв, створив достаток для нашого життя. Господь доручає нам управляти світом. Господь сотворив світ любов'ю, щоб ми її бачили і засвоювали. Щоб разом з нею, як вона нам заповіла, навернення Росії, щоб ті слова здійснилися в нашому житті. Яке це навернення? Але знаємо, що Бог смертний грішника не хоче. Але хоче, щоб він навернувся і жив. І це є тріумф перемоги. Ми часом живемо свої, він казати, зацікавлення ненавистю до ворога. Це, можливо, не є виграшний варіант ненавистю. Гріх – це є ненависть, так. Але любов'ю до своєї батьківщини, любов'ю до своїх ближніх, любов'ю до своєї церкви, так. Любов'ю до життя і всього живого – це є мотивація для того, щоб могти боронити землю, боронити наш край. Опісля перед мощами святих був відслужений акафіст до Матері Божої Фатімської. Присутні у храмі разом з єпископом та священиками молилися за мир в Україні і в усьому світі. Минулого тижня мощі фатімських візіонерів Франциска та Жасінти перебували у бродівських храмах митрополита Андрея Шептицького та святого Юрія, а в наступні 3 дні у церквах сіл Берлен, Білявці, Збруї, Станіславчик, Монастирок, Бордуляки, Гаї-Дідковецькі, Дідківці, Лишнів, Королівка, Комарівка, Корсів Бродівської міської територіальної громади. А в останній тиждень перед Великоднем мощі перебуватимуть у Старобрідському деканаті. Що за вас і за батьків проливається.
Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». Світліше на світі, коли радіють діти. Війна б'є по психологічному стану і дорослих, і дітей. Саме тому останні потребують значної уваги. До Красненської громади завітало чимало діток із батьками із зони активних боїв, які свої дні народження відзначають у квітні. Тут стараються їм приділити особливу увагу, подарувавши незабутні емоції та по-справжньому святковий настрій. Тому селищний голова Роман Форда спільно із відділом освіти, культури, розвитку, туризму, молоді та спорту Красненської громади започаткували благодійну акцію, яка має на меті дати дитині відчути суттєву підтримку та увагу у свій день народження. Цього разу подарунки отримали 11-річний Давидко, який приїхав в Красненську громаду із Запорізької області, та Архип із Київщини, якому виповнилося 10 років. Побажали рости здоровим під мирним небом та запросили долучитись до культурних заходів для дітей, які плануються найближчим часом у громаді. А тим часом три школярки Красненської ЗОШ номер 1 зробили обереги для наших військових та передали солодощі. Дівчата Тетяна Басраба, Аліна та Вікторія Карагудіни вирішили підтримати наших героїв, які безстрашно захищають українську землю власноруч зробленими патріотичними оберегами у вигляді сердечка та смаколиками. Також Аліна написала лист солдатам, в якому висловила щирі слова вдячності за спокійний сон. Селищний голова Красного Роман Форда подякував дівчатам за ініціативу і зазначив, що подарунок від наших дівчат буде обов'язково доставлений до бійців, що перебувають на передовій. Діти – це наше майбутнє, продовження не лише нас самих, а й нашого роду, нашої держави. І як би там не було, ми повинні пам'ятати, що людство завжди буде прагнути одного – це кращого майбутнього для своїх нащадків і воїни, які йдуть, захищаючи Україну від російської орди. Ми показали світові мужність та стійкість, ми віримо у Збройні Сили України. Слава Україні! Героям слава!